Олег Скрипка в картатій сорочці дефілював хмельницьким подіумом, а молоді дизайнери дивували ексцентричним вбранням. У Хмельницькому вперше відбулися дні моди. Що пропонують хмельничанам носити зірки і не лише – дивіться далі. На подіумі моделі, у залі – вечірка. Дні моди у Хмельницькому влаштували за кращими зразками фешн-індустрії. Volkswagen Proskurio Fashion Days створений для того, щоб підтримувати культуру нашого міста, а також розвивати індустрію моди. Він створений для людей, які дотримуються стилю, які цікавляться модою. Об'єднало свято моди та краси молодих майстрів з Хмельницького та інших міст України. Роман Гонтар на такому дійстві вперше гостям презентує колекцію метеликів. Переконаний, їх можна носити з будь-яким вбранням. Почалося все з того, що одного разу я хотів купити собі і пройшовся по наших магазинах і зрозумів, що, по-перше, я не зустріну належної якості, по-друге, не буде саме того, що я хочу. І подивився в інтернеті, зрозумів, що таких, як я, багато людей, і якби ця галузь користується попитом. Місцева дизайнерка Наталі Дудка до показу підготувала нову жіночу колекцію. У ній поєднала витонченість та силу представниць прекрасної статі. Кожен елемент колекції, він підтриманий як мережевим, але в той час поєднується з архітектурним кроєм. Тим самим я хочу підкреслити те, що жінка уособлює собі різноманіття. Вона може бути як жіночною, так і сильною, як сміливою, так і такою мріливою. До ніжно-емоційних суконь відповідний макіяж. Тобто такою все ніжненьке, по суті, але все-таки глазки показують таку натуру дівчинок яростною і хищною. Хвилюючі моменти на подіумі, оціночні погляди глядачів і дизайнерка уже знайшла нових прихильників. Припали до душі хмельницьким модникам і сміливі рішення від інших митців. Дуже хороший показ, мені дуже подобається. Я вже тут сьогодні другий день. Дуже приємно, що таке событие происходит в Хмельницькому. Це дуже пізнавально для молоді і дуже цікаво. Оцінили старання молодих майстрів, відомі закордонні та вітчизняні гості. Я би советувала українським дизайнерам не боятися, вірити в себе, не бросати. І найголовніше в житті – це робити те, що ти любиш. Перше, що хочу сказати – молодці, тому що зачепили таку досить серйозну тему, як проведення власних фешн-подій. Тобто, звісно, що там, де люди одягаються, там є дизайнери, які працюють для цих людей. І тут трошечки такі зробили сполучену ланку між дизайнером і споживачем. Родзинкою свята стала перша неймовірно яскрава колекція музиканта Олега Скрипки «Чудовий світ». Зірковий гіць представляв її особисто. Каже, розробив моделі ще далеко до революційних подій. Тепер презентацією хоче додати барв і тепла у життя. На землі така зараз відбувається гендерна нерівність. Жінкам можна одягатися яскраво, елегантно, а чоловікам щось таке яскраве знайти дуже-дуже важко. І я вирішив подарувати чоловікам емоції, яскравість, квіти. В рамках Fashion Days також відбулися майстер-класи та лекції. Дні моди в місті обіцяють зробити традиційними. Тетяна Гуща, Андрій Шаповалов. Новини ТВ7+.